Отримав цікаве замовлення створити іграшку за малюнком дитини. Хочу поділитися з вами своїм досвідом, як я починаю роботу. По-перше, слід обрати пряжу і відповідний до неї розмір гачка. Я буду працювати з бавовняною пряжею джинс, гачок 1,5 мм. Кольори я вже підібрав у відповідності до ескізу. Тепер потрібно визначити найменшу деталь ескізу, в цьому випадку це пальці рук. І вже зараз потрібно розуміти, як їх зробити з обраної пряжі та який мінімальний розмір вийде. Для прикладу я зробив заготовку долоньки. Це мінімальний розмір, який можна вив'язати з цієї пряжі. Переношу зображення на комп'ютер, повертаю його, щоб воно було повністю. І тепер збільшую його до розміру заготовки долоньки. І отримую мінімальний розмір саме цієї іграшки з обраних матеріалів. Це 27 см або ж більше. Тепер друкую або замальовую ескіз натуральну величину. Це важливо, щоб зберегти загальний вигляд і всі пропорції деталей. Згодом покажу, що ж в мене вийде, та розповім, як все ж таки можна в'язати деталі потрібного нам розміру. Вже все тут готово. Як вам? Подобається результат моєї роботи? Розповім основний принцип, як же все ж таки в'язати, щоб попадати в задуманий розмір деталей відповідно до ескізу. Ним я користувався активно на початку свого в'язального шляху, а зараз же, коли маю за плечима вже 10 років в'язання іграшок, більше в'яжу інтуїтивно, на око. Звісно, це не 100% панацея, але значно скорочується кількість розпускань та перев'язувань. Найголовніше нам буде спочатку визначити розмір вашого стовпчика без накиду, бо саме він буде впливати на кількість рядків і петель, відповідно, які нам потрібно буде зробити в деталі, щоб прирівнятися ескізу. Обвів приблизно цей стовпчик ручкою. Це стовпчик у нас прирівнюється квадрату, тому його ширина і висота повинні бути однакові. Це не 100% спосіб, тому що в'язане полотно в нас має здатність розтягуватися. В мене це десь приблизно, я рахую як 3,25 мм. І тепер на ділянці ось ноги, давайте вам розповім. Умовно ми визначаємо довжину нашої деталі і також лінійкою міряємо ширину. По довжині, ось дивіться, в нас приблизно це 5,2. Цю довжину ділимо на величину нашого стовпчика. У нас виходить, що на цій деталі від цього місця до цього повинно бути 16 рядків. Якщо з висотою в нас діло це звичне, а ширина тут трошки складніше, бо треба врахувати об'єм цієї фігури. Тобто, якщо ми дивимося в площині, вона у нас рівно, а в об'ємі вона у нас йде якби закруглена. Ось, наприклад, 1,2 см ділю на розмір стовпчика, отримую кількість петель. Тобто це 4 умовно, це 4 петлі. Плюс по одній петлі на оцей об'єм. І виходить, що на половинку це 6 петель, тобто в окружності в нас тут повинно бути 12 петель. Тепер ширину в верхній частині ноги це десь приблизно 2,2. Ділю на величину стовпчика, отримую 7 петель. Додаю по одній петлі на об'єм, це 9, в окружності повинно бути 18. І суть цього способу, щоб нам розрахувати тепер, як з 12 петель, які тут, прийти до 18 петель, які тут, за 16 рядочків. Не знаю, як у вас, а в мене кожна прибавка чи убавка на своєму місці. Ось я кажу, що потрібно з 12 петель прийти до 18 петель за 16 рядків. А як саме?
Це вже ваше авторство і підхід до створення схеми. Може ви будете прибавляти по одній петлі через рядок, може по дві через два рядки. Це буде залежати від того завдання, яке стоїть перед вами та вашої просторової уяви.